Кредитні канікули. Три десятки українських банків йдуть на зустріч платникам. Відтак клієнти звільняються від штрафних санкцій та підвищень відсоткової ставки за несвоєчасну сплату грошового траншу або відсотків по кредиту. Таким є зобов'язання Нацбанку України. Проте це не означає, що їх не треба буде сплачувати взагалі, віддавати гроші доведеться або після карантину, або за першими вимогами банку. Втім, клієнти мають можливість отримати відстрочку. Для цього треба оформити додаткову угоду із банком про подовження терміну виплат по кредиту або змінити графік його погашення. Натомість банки почали зменшувати кредитні ліміти. Они понимают, целенаправленно идут на то, что некоторые клиенты, которым на сегодня урезали лимиты, они могут поменять банк. Но вот что будет после кризиса, это будет после кризиса. На сегодня считают, что вот таким способом они сокращают свои риски, и у них меньше будет убытков и меньше будет проблем судиться потом за эти деньги.